Нещодавно Закарпаття сколихнула новина про те, що у Мукачеві чоловік жорстоко побив колишню дружину. Лікарі виявили на тілі 33-річної жінки дуже багато слідів насилля та вірогідно знущання. Внаслідок отриманих травм потерпіла померла у лікарні. Від домашнього насилля сьогодні потерпає все більше людей. Але не всі вважають за потрібне про це говорити. Це стосується не лише фізичного, але й емоційного тиску, розповідає психологиня Діана Ращупкіна. Домашнє насильство вважається, якщо одна особа обмежує ті чи інші права іншої людини, будь-то фізичні, економічні, сексуальні або інші. Провокаторами домашнього насилля є завжди внутрішній стан агресора. Насправді не жертва провокує на домашнє насилля, а те, що відчуває агресор або з якими травмами він виріс. Ну, ми знаємо, що все родом з дитинства, тому насправді провокуючим фактором є те, в якій сім'ї вирос насильник, що з ним відбувалося. Жертвами домашньої тиранії може стати будь-хто. Ніхто не вправі кривдити ту чи іншу людину, неважливо, в яких обставинах вона при цьому перебуває. Якщо вас кривдять вдома, ви можете себе захистити, звернувшись до правоохоронних органів, кажуть юристи. Стара служба у відділах поліції, які саме займаються питаннями, і вони виїжджають і повинні перепинити дії кривдника, встановити обставини на місці події, в разі, якщо такі обставини підтверджені, тобто вживати заходів. Заходами, які в першу чергу вживаються до кривдника, це є приписи. Приписи дозволяють потерпілій особі позбавитись кривдника на якийсь певний період часу. Закон також дає можливість обмежити перебування кривдника та постраждалих осіб на одній території. Для цього застосовується тимчасовий припис або обмежувальний припис, якими кривднику забороняється доступ до житлового приміщення, в якому перебуває жертва домашнього насильства. Працівник поліції в разі встановлення обставин зобов'язаний внести припис обмежувальний, який забороняє кривднику 10 календарних днів перебувати за місцем проживання потерпілої особи. Що важливо, навіть якщо у власності перебуває кривдника це майно, то все одно працівники поліції можуть заборонити йому там перебувати, на цій території, де проживає сама потерпіла особа. Якщо ви зазнали будь-якого з видів насильства або розумієте, що існує загроза його скоєння, пам'ятайте, що найголовніше правило – не мовчати. Не потрібно мовчати, обов'язково потрібно мати когось, хто може з вами розділити це. Не потрібно мовчати як і жертві, щоб вона в цьому не брала участь, так і людям, які за цим спостерігають. Тому що спостерігачі теж є учасниками. Байдужість провокує ще більше домашнє насилля насправді. Тому що багато людей про це знають, але думають, що їх це не стосується, ця сім'я, вона розбереться. Не завжди так. Тобто перший крок – не потрібно мовчати про це. Інше – ще потрібно, щоб жертва мала опору на себе. Якщо вона не має опору на себе, вона має мати подругу, маму, будь-кого. Такого роду злочини караються законом в залежності від ступені важкості нанесення шкоди. Якщо такі дії продовжаться після спливу цих 10 днів, або матимуть повторний характер в межах цих 10 днів, це є повторність, і відповідно може бути застосована друга частина КУПАПу, тобто з тяжчими наслідками відповідальності. Або навіть кримінальний злочин може бути зареєстрований, і така особа може притягнута до кримінальної відповідальності. Наслідки домашнього насильства можуть відрізнятися в залежності від форми чи форм насильства, які скоювали проти постраждалого. Може залишитись психологічна травма, особливо, якщо її завдали у дитячому віці. Діти, коли потрапляють у сферу насильства, вони з цим нічого не можуть зробити. Вони не можуть цьому протистояти, вони нічого не можуть зробити дорослі людини, яка вчиняє з ними таке. В дорослому варіанті це наша відповідальність. Насправді домашнє насильство провокує агресор, але жертва, та, яка мовчить, вона таким чином теж в цьому участвує. Також постраждалі від домашнього насильства та діти, які стали свідками насильства своїй родині, мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Фахівці переконують, постраждалим гарантується захист та безпека.